Дорогі побратими, пілоти, штурмани, інженери, зв'язківці, усі, хто забезпечує роботу авіації повітряних сил. Сьогодні ми відзначаємо День авіації. Без урочистостей, святкувань, концертів, парадних одностроїв. Це все буде, але після перемоги. А поки в боях захищаємо українське небо, нищимо ворога, визволяємо українську землю. Нині день для подяки усім авіаторам за героїзм, професійність, честь і гідність, патріотизм та відданість українському народу. Сьогодні день вшанування загиблих героїв, які віддали найдорожче, захищаючи рідну землю від окупанта. Ми низько вклоняємось родинам авіаторів, які щодня, затумувавши подих, чекають повернення з бойового виліту чоловіка, сина або тата. На жаль, ця війна забирає життя українських героїв. Сумуємо разом із родинами пілотів, чиї рідні пішли у вічний політ. Вони навіки залишаться в наших серцях. Поки ми записуємо відео, наші льотчики б'ють крилатими ракетами Shadow Storm і Scalp по ворожих пунктах управління, складах, боєприпасів. Чимало орків сьогодні поїде додому в чорних пакетах. І таких пакетів буде для них все більше і все частіше. З моменту повномасштабного вторгнення авіацією повітряних сил здійснено понад 14 тисяч бойових вилітів. Понад 6 тисяч – це на вогневе ураження противника. Близько 7 тисяч – на винищувальне авіаційне прикриття. Дякую усім учасникам авіаційної коаліції за доленосні рішення для України. Дякую партнерам за надану техніку, зброю, боєприпаси. Але ми потребуємо такої допомоги більше, швидше і частіше. Щоб очистити небо від російського мотлоху, нашим льотчикам вкрай потрібні сучасні літаки і потужні ракети. Наші пілоти готові, вони зможуть, вони переможуть і вони не раз це доказували. Вітаю всіх з Днем авіації України, тримаймо небо і разом до перемоги!